Привіт, я Макс, ви на каналі Бігус.Інфо і це «Йобла війни». Рубрика, яку ми почали після повномасштабного вторгнення Росії в Україну для того, щоб показати вам людей, які прийшли до нас з війною. І ні, ми вже не намагаємося зрозуміти, що живе в їхніх головах. Там суцільний морок і мотлох. Ми просто хочемо, щоб їхні імена, їхні адреси, їхні телефони, їхні родини лишалися відфіксованими. Цей випуск знову тематичний і присвячений він тим окупантам, які нічого крім Путіна у своєму житті ніколи і не бачили. Ми відібрали солдатів, народжених після 99-го року, бо саме в 99-му, нагадаю, Владимир Путін став спочатку ВО царя, а потім і царем Московського ханства. Ви просто уявіть, народжений у 99-му українець вже має в своєму активі Кучму, Ющенка, Януковича, Порошенка, Зеленського, дві революції і війну, а народжений у 99-му росіянин має Путіна. Хоча ні, з огляду на те, що зараз відбувається на Москві, це якраз Путін має росіян. Так, дещо затягнув зі вступом, приготуйтеся, на вас чекає у буквальному сенсі цього слова занурення. Занурення у огидний, і я зараз не гіперболізую, світ 20-річних росіян, які тепер на допитах вдають з себе котиків-потеряшек, які нібито нікуди не хотіли їхати і нікого не хотіли вбивати. Ну-ну. Їхнє життя – це суцільні селфі з туалету, багно, алкашка, гнилі зуби, килими, все в килимах. І знаєте, мене вже не дивує, чому вони погодилися йти воювати. Ну бо в українському полоні умови, здається, суттєво кращі, ніж у їхніх повсякденних життях. Ми воюємо не лише з людьми, ми воюємо з абсолютно протилежними цінностями. Як там у Prodigy було? Invaders must die, та? Полетіли. А ні, стоп, не полетіли. У кінці вже традиційно на вас чекає один невеличкий бонус, тож додивіться, будь ласка. Полетіли. Я, Юткин Алексей Валерьевич, родился 8 февраля 2000 года в городе Ростове-на-Дону. 24 февраля был отправлен для проведения учебно-боевых средств, в результате чего был незаконно завезен на территорию Украины. Бідняшка, незаконно завезен, мразота брехлива. Так, познайомилися. Олексій Юткін, 22 роки. Знайти цього довбня в соцмережах було дуже просто. У ВКонтакті свій профіль він закрив, але однокласники розповіли все, що ми хотіли про нього знати. Життя Юткіна – це страшний сон. Навчаючись у Ленінській школі, яка знаходиться в одноіменному хуторі на вулиці Нова 3Б, її він закінчив, але там закінчує нині 11 клас його сестра, тому і даю повну адресу. Ну так, про всяк випадок. Тож, далі Юткін демонстрував світу свої улови на фоні вбитої в хлам халабуди, місцеві красоти і свої навички фотошопу. Відучившись, у 18-му Юткін потрапив до армії як строковик. Проводжали його туди пишно. Купили пива, прикрасили килим новорічним дощиком, а самого Юткіна прикрасили почесною ленточкою. Далі було трішечки армійських буднів, ну ось вони. А потім повернення в рідний хутір Ленінський. Тут на нього чекали вже знайомі хащі, знайомий дощик в брудній халупі, селфі на фоні алкашки, ну і, власне, сама алкашка в обіймах люблячої рідні. Ви просто погляньте, як гордовито ці орки фотографуються з алкоголем. Типу, ось, ми заможні, ми купили бухла. І так, це найкраща ілюстрація СБУшних перехоплень розмов цих потвор зі своїми самицями про «я залез в чью-то квартиру і впервые в житті попробував абсент». Перед тим, як перейти до родини Юткіна, ще кілька слів про нього самого. Пункт перший. Життя цього незаконно завезеного проходило під руки вверх Жасміни і Стаса Михайлова, що вже свідчить про те, що з психікою в людини не все в порядку. Пункт другий. Якщо ви хоч на секунду повірили в те, що цього овоча справді завезли незаконно, і він нічого такого не хотів, то гляньте на ось цей його допис ще 15-го року. «Мы в век террора, жизни кузнецы, кующие на крові в лихолетие. Куй з тобою, Юткін». Так, родина. Батько Юткіна – Валерій, 54 роки, родом з того ж хутора Ленінський. Риба все в тій же халупі, п'яні розваги і алкоголь. Все. Це от біографія 54-річного жителя Росії. Значний внесок в життя.
Матір Ганна Юткіна в дівоцтві Бержиник. 45 років, все з того ж Ленінського. Матір підходить батькові ідеально. Їхні життя проходять в унісон. Алкаха, халупа, гордость за отечество, веселі свята, не менш веселий відпочинок і ще трохи гордості за отечество. Що там її щеня про незаконно завезли говорив? Мамка так не вважає, здається. Підтримує парней як може, лайками імперських картинок в Однокласниках. Сестра Тетяна, 17 років, навчається у вже згаданій вище Ленінській школі, нагадаю, вулиця Нова 3Б. Ось навіть сайт школи, щоб адреса не згубилася. Колись хтось припустився величезної помилки і дав їй якийсь умовний Sony Ericsson з камерою. З того моменту Тетяна фотографує і викладає все, що бачить. Взагалі все. Дуже святково прикрашений стіл, купівлю баночки мохіто, 500 рублів, килим, бойлер, алкашка, тюль, килим, фарба для волосся, себе у військовій формі, себе у футболці ЛДПР, це партія недопокійного Жириновського в разі чого. Свята, фотошоп, розхуярений трактор. Пару тижнів тому, вже коли Юткін приїхав воювати в Україну, в житті Тетяни сталася урочиста подія. Вона одружилася. Цьому присвячено сотні фотографій в профілях батьків і навіть в спеціально створеному під цей знаменний день спільний з новоспеченим чоловіком профіль. Весілля, здається, було несподіваним, бо ще нещодавно його ніхто не планував. Я дуже хочу показати цей скрін просто для того, щоб продемонструвати, як ці неандертальці пишуть. Ось фото Тетяни з коханим, комент якоїсь тітки в стилі «Когда свадьба» і комент матері «Ми оботом не думім». Пройшов рік і довелося оботом подумім. Ось вона, руська свадьба. Радісні обличчя, багно, срач, килим, куди ж без них, срач, алкашка посеред срачу. Обранець Тетяни Юрій Борисов – типовий обриган, який може паралельно вдягати як футболку «Армія Росії», так і жіночі капронки. І вміє культурно віддихати. Совет да любой вам. Ну і перлина – обраниця самого Юткіна. Олександра Зазаєва, 21 рік, родом з села В'язовка Татищівського району. Олександра навчається у філіалі Самарського універу шляхів сполучення в Саратові, пише сама собі коментарі, віддає світу всю себе і отримує у відповідь серденька від Юткіна. А ще опановує накладення масок в соцмережах і працює касиркою в громадському туалеті. Часто Олександра міксує маски і туалет, з цього виходять селфі. Але якось Олександра пішла далі і записала відео. Прямо на фоні розцінок за попісяти і літери М. Я добу думав, як підвестися до цього відео, не придумав, бо якщо пекло існує, то воно розгорнуло свою опорну базу в громадському туалеті міста Саратов. Дивіться. Прямо з туалету Олександра йде в Однокласники і теж лайкає українофобські дописи. Лайномет і в переносному, і в прямому сенсах. Ось вони, життя і цінності Юткіна. Ось те, що зробило з Юткіна вбивцю. Лайно, алкаха, розруха. І, звісно ж, вони не помічають, як російські ракети бомблять українські міста. Ну, бо навіть розбомблене українське місто зараз виглядає куди краще, ніж будь-яке середньостатистичне, мирне, російське. Втім, це й не дивно, бо туди Путін прийшов вже понад 20 років тому. Всім привіт! Сьогодні вночі YouTube заблокував наше нове відео про Шарія з розбором його маніпуляцій. У своїх відео він не дуже активно вірив у успіхи українських воїнів і захисників і дуже активно поширював меседжі російського Міністерства оборони. Ми наразі працюємо над тим, щоб повернути відео на канал. Ми не знаємо, чи вийде в нас це зробити, але станом на зараз, якщо ви не встигли подивитися це відео, ми його залили у наш телеграм. Лінк можете знайти під цим відео. Спасибі. Мы заехали на территорию Украины, я видел много разбитой техники, и после того, как я увидел 3 трупа на границе, около 50 единиц техники разбиты, там были и понтоны, и Уралы, и КамАЗы, и мотолыги. Я понял, что это не спецоперация, но самая настоящая война. Ще один привізьонний, 20-річний номер розчета Василій Афанасьєвич Салай з міста Приморськ. Як і Юткін, Салай з 205-ї окремої мотострілецької козачої бригади.
І оскільки ця назва за сьогодні лунає вже вдруге, треба пару слів про цю казачу бригаду сказати. Свого часу 205-ту використовували у російських війнах в Чечні, Осетії, Сирії та Дагестані. А вже у 15-16 роках українські ЗМІ знаходили докази присутності військових цієї бригади і на Донбасі. Тож, по-перше, це добре знайомі українцям солдатики. А по-друге, ви не знали, куди їдете, і вас привезли насильно. Мамі алкоголічці цю байку розкажи, солдатик. У житті Салай десь такий же бур'ян, як і Юткін. Прогулянки in the middle of fucking nowhere, учимся бить палачами, дебільні фото з демонстрацією чи то нового одягу, чи то себе самого, чи то срачу на фоні. І ще дебільніші суворих російських застіль. При цьому пацан навіть має якусь освіту, ось його атестат і грамота за активне участя. Закінчивши школу, він поїхав від мами, став брутальнішим і, здавалося б, розумнішим. А ні, не став. Мой солдатик. На цьому фото чувак явно строковик, але строкова служба на Росії – рік. Це означає, що він повернувся зі служби, проваландався десь і пішов на війну. Ввезли його, патороч. Так, мама солдатика. Катерина, або ж, як вона сама себе кличе в Одноклассниках, за базаром сліді Катюха в сіті. Власне, на цьому можна було б і зупинитися, вже ж все і так зрозуміло. Але ні. Катюхі 38 років, живе в Ростові, перебивається підробітками то в магазині, то на якомусь складі і живе абсолютно порожнім життям посеред рідної розрухи. Фотографії з цигаркою, з бухлом, з календарем, шпалерами, вікном, брудною кухнею, брудною кімнатою, килимом, килимом, в брудній постілі, з вибитими шибками і нарешті з розеткою. Є в альбомі Катюхи одна світла пляма. Років 10 тому її занесло в Пітер, і вона фотографувала, як вміла, все, що бачила, лишаючи, звісно ж, свої коментарі. «Я тоже хочу жить в таком доме. Вот в этих окнах выставлены свадебные наряды. Это Невский проспект. Это центр Питера. Это вообще красота, слов нет. А ось, Катюха, розбитий Чернігів, розбомблений Маріуполь, зруйнований Харків, палаючий Ірпінь. І це робив твій солдатик, Катюх. Твій пропитий мозок не здатен цього усвідомити, я це прекрасно розумію, але ти маєш це бачити. Є в Катюхи кавалер. Точніше, був там драматична історія про неї згодом. Ось він, Анатолій Дубінчик, 47 років, живе в тому ж Приморську. Його життя таке ж кольорове і сповнене сенсу, як і у Катюхи. Жартую. Ось пара світлин з галереї. У Катюхи і Толіка був романтик. Вони навіть десь їздили родиною, навіть family portrait зробили, а потім щось сталося. Толік написав пост, який рве душу. Туди прийшла Катюха, вони публічно розісралися, вона ушла, вона улетіла. Що ж, шкода, ви дуже пасували одне одному. У Толіка ще є донька, вона ж виходить, по суті, сестра для нашого солдатика. Белла Дубінчик, 22 роки, взагалі нічого цікавого, показує її профілі, просто для інформації. Є в Салая ще дід, Афанасій, але нічого доброго з того боку теж чекати не варто. Ось приклад. Чи здатне ось це вкупі виховати щось? Щось, що не буде викачуватися в багні, бухати і красти тєльчики? Сумнівно. Зараз буде ще двоє дуже швидких персонажів, вони виконують роль статистів, щоб вам не здавалося, що ми раптом обирали найгірших. Найгірші там всі. І от наступні герої найкращі цьому підтвердження. Даніїл Шинкарьов, 22 роки, родом з СМТ Красна Яруга, теж нині полонений. Служу в военной части 61 899 Москва. Должность? Стрелок. Звание рядовой. Доехал на территорию Украины дней 8-9 назад. С какой целью? Не говорили. Посадили в машину, привезли, с утра проснулся. Смотрим, украинские номера машины, есть гражданские. На територію України Даніїл заїхав не днів 8-9 назад. Він заїжджав сюди регулярно, відпочиваючи в дитинстві у нині окупованому Криму. Жер, засмагав, розважався, фоткав кораблики. Потім його співвітчизники окупували Крим, але ніяких питань у хлопця це, мабуть, не викликало. Настільки не викликало, що нині він приїхав в Україну воювати. Поїздки на море з бабцею – єдина світла пляма в дитинстві нашого персонажа. Бо вдома чекав батя.
Олександр, 43 роки, та сама Красна Яруга. Ось атмосфера, у якій ріс Даніїл. Бухло, жратва, п'яні морди, брудні хащі, старі жигулі, хащі плюс бухло плюс п'яні морди, скрепи і моя улюблена. Ось. Це, до слова, молодший брат Даніїла. Є версія, що виросте таким же недоумком, як і старший брат, та й батько. Здивовані? Вражені? Думаю, що вже ні. Велика і могуча – це просто красиво зліплений міф. Насправді це величезна територія, заселена нетверезою біомасою. Ось одразу ще один, втрачений з самого ж дитинства. Борис Черкасов, 22 роки, Тула. Я Черкасов Борис Олегович, 4.02.2000 года рождения. Проживаю в городе Тула. По адресу улицы Свободы, 37, корпус 3. Зараз Борис робить вигляд, що розкаявся. Мы очень просим, вот, я лично прошу своих родных, своих близких, кто меня знает, забрать меня отсюда. Я не хочу участвовать в этом ужасе. Але профіль Бориса і його матері говорять про те, що його готували до війни ще зі школи. Кадетський воєнний центр. Марші, аксельбанти, військова форма. 9 класів закінчив, синок. Збирай бабусин сервіз із захаращеного серванта і йди вмирати за родину. Що було після кадетства? Служба в Збройних силах. Що було потім? Контракти і похід на війну. Борисе, ти не цього хотів? Ти не цього чекав? Ти не це зараз називаєш ужасом? Чисто для протоколу. Ось профіль Бориса, ось профіль його матері Наталії Андріанової, ось профіль його, ймовірно, відчима Олександра Андріанова. Хай просто полежать тут. Бонус. У попередньому випуску ми розповідали про ще одного полоненого солдатика Раміля Тухфетова і про його дружину, яка нині бігає замолювати гріхи і очень скучає за любимим. Їй хтось показав наш випуск і кобіта скипіла. Радить закрити роти, не вчити її, як правильно, і не намагатися образити її дії. Я не хочу перетворювати цей шматочок на хейт-спіч, радий, що огляд попав дівчині прямо в серденько. Але хочу процитувати шматочок про її дії з визволення Суженого Ряженого. Я приехала в другой город, без вещей, без лишних денег, с паническими атаками и надвигающейся депрессией, чтобы оббивать пороги, чим і занимаюсь. Цей пасаж, мабуть, має дати нам зрозуміти, що вона, типу, дуже нещасна. Гражданочка Тухфетова, доводжу до вашого відома, що в нас зараз півкраїни поїхали в інші міста без грошей і з панічними атаками, тому що такі, як твій чоловік, вбивають мирних українців, бомблять українські міста, грабують українські будинки і гвалтують українських жінок. Надвигающаяся депресія у тебе. Мотнися в Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Харків чи Чернігів. Якщо тебе по дорозі не зґвалтують твої ж, і ти залишишся живою, то обіцяю, ти отримаєш повну палітру емоцій і побачиш, як виглядає депресія, створена руками твого чоловіка, якого ти зараз ізо всіх сил намагаєшся витягнути. На сьогодні це все, ми вже готуємо нові випуски і нагадаю, що ми робимо щоденні інформаційні стріми, вчимо розрізняти ворожу техніку, розвінчуємо ворожі фейки і пропаганду, копаємося в колабі з нашими колегами з наших грошей в російських пабліках і навіть готуємо дещо нове. Тож не перемикайтеся, все буде Україна!